щороку, підбиваючи підсумки сезону, мені стає сумно. Хоча я твердо знаю, що за розлукою обов'язково будуть нові зустрічі, то нічого не можу з собою вдіяти. І зараз я просто від усього серця хочу сказати дякую за кожну пережиту мить у цьому сезоні. Він став для мене незабутнім. Вона красива, вона добра і гарна, і вона улыбається. Хочеться дуже Оксану Марченко побачити вживую. Добро пожаловать. Здравствуйте, здравствуйте. Проходите. Іди поближе. Ти чого такий? Ой. Це людина, це я взагалі не знаю, це ангел на землі. Катюшка, моя радость, привет, моя девочка дорогая. Сказала, що я вернусь. Ти молодець. Ну так. Це шоу про здібності людини любити. Це шоу про людей. І тому воно мені надзвичайно саме цим близьке. Тихо, аларм. Стоять! Оля, Оля, быстро все поправляй. Я смотри, я просто закрыла тебя грудью. Так, быстро, Афонтик. А то мне... Зараз я попрошу вийти свою асистентку. Це Оксана Марченко. А зараз найцікавіше. А так, спочатку розкажи, що буде. Нічого страшного. Мене можуть вигнати з дому, ти молодіше і не повнолітній. Почавши чоловіка кругами, а ось такі сюрпризи ви бачили. На жульєн пущу, блін! Мені на сайт приходило питання, як голуб, сподіваємось, він вижив, і ви не відправили його на жульєн. Я тебе зараз пущу на цей, на голубці. Голуб вижив, він прекрасно себе почуває. Він зробив блискучу кар'єру, знову ж таки, завдяки вам. Те, що відбувається зі мною і з нашими учасниками, відбувається в реальному часі і в реальному житті. Тому я давно перестала боятися бути негарною, смішною, там, замурзаною. Это было потрясающе. Мне так давно не было весело. Кто тебе занимался мейкап? Кто это? Надо уволить его. Это занимался моим мейкапом. Надо его уволить. Смотри, да. У нас будет между собой соревнование. Мы попросили ведущую Оксану, чтобы она поцеловала победителя. Спасибо тебе большое, меня никто никогда не рисовал. Она может быть красивой и хозяйкой, и любящей мамой. И тут же поддержать меня, хотя я и кто. Я просто участник жил, да. И она относится до нас, как до своих кто, как почка. На дорогу.
Вот так. Вот, видишь? Угостишь там еще девчонок. Можна написати таку табличку, на якій написати «Заходьте, тут здійснюються мрії». І от тепер я... І я. Дарим щастя в місті.